Доброго дня. Я поки що правильно все переказую, як відбувалося? Чи, можливо, ви мене десь поправите? Ну, тому що це звучить якось так, як якоїсь групи за інтересами, і де модератор – людина дуже емоційна. І якщо вона з кимось посварилася, то вона просто викидає цих людей в чорний список для того, аби все було дуже гладенько і те, що хотіли донести, щоб тільки-тільки була одна позиція. Все саме так було, чи як відбувалося? Було все майже так, але тільки щоб емоційний модератор вас могла викинути, ви мали би хоч щось сказати. Але в цьому випадку представникам опонентів фактично містобудівної реформи взагалі слова не дали. Я трошки доповню, щоб наші слухачі зрозуміли, що відбулося. Так, парламент підтримав містобудівну реформу. Була нещодавно резолюція Європейського парламенту, де присвятили цьому окремий пункт і закликали президента Зеленського не підписувати, бо, нагадаю, президент досі не підписав цей закон. І опісля, щоб трохи так якось пом'якшити цю резолюцію, спікер українського парламенту Стефанчук звернувся до Європарламенту із серії, де ви не так все зрозуміли про 56-55, це саме той закон, який позиціонується як містобудівна реформа, давайте поговоримо. Рух «Чесно» і 10 громадських організацій відразу також звернулися до Європарламенту з закликом, окей, якщо поговоримо, то давайте поговоримо з широким колом стейкхолдерів. От, і логічно, що мало би відбутися таке обговорення з представниками України, уряду, яку підтримують цю реформу, так, і з тими, хто виступає проти. Це і журналісти, і громадські організації, і мери українських міст. От, і відбулася така зустріч, ну, досить цікава, дійсно, на неї, як тільки вона розпочалася, виключили рух «Чесно», виключили «Дзеркало тижня», інститут законодавчих ініціатив, виключили також мерів міст, які там були, це Київ, Львів, Дніпро, Житомир. Тобто, для того, щоб зробити таку ідеальну картинку, що все-таки Європарламент передумав і підтримує цей законопроект. Але відразу нагадаю, коли була резолюція, це була резолюція цілого органу. Тобто, кількасот депутатів сказали таку думку. Наразі Шуляк і Кубраков використали дуже такий підступний інструмент, скажімо так, тому що вони запросили, якщо я не помиляюся, одного депутата Європарламенту і намагалися його переконати в тому, що не така погана ця містобудівна реформа. Також, що якраз вони запросили тут гендиректора Єврокомісії з питань сусідства і розширення Герта Яна Коопмана. І чому я про це кажу? Тому що ми теж з вами коли говорили, я побачила кілька днів тому, що якраз з'явилася така інформація. От в інтернеті я не надто звернула, от чесно, спершу не звернула увагу на те, які видання це поширюють і з якими позначками йде, чи реклама, чи не реклама це. Про те, що, мовляв, ось критикували так усі нашу реформу, зокрема в Європі, а тепер підтримали якраз містобудівну реформу. І от що виявляється, правда, вони от безпосередньо навіть і цей представник Єврокомісії, коли знаходилися от те обговорення, на яке вас не допустили, він говорив про те, що реформу містобудівну вони якраз підтримують, але там жодного слова не було про те, що йдеться про закон номер 56-55, той, який проголосований безпосередньо. І вони і досі доносять до нас, що нам потрібно це зробити, а не хвалять нас за те, що ми це вже зробили. І це дуже важливо. Натомість, от звідки я знаю ці всі прізвища і імена, це тому, що це якраз знаходиться на сайті Міністерства відновлення. І насправді дуже там інформація подається дуже однобоко. Ми коли побачили теж серію, ну я би це назвала джинсових матеріалів, для наших глядачів скажу, джинсові – це ті, які мають ознаки замовності. Тому що матеріали поширювалися з однаковими заголовками, з однаковими цитатами. Зі свого боку ми глянули, чи є така ж позиція в іноземних ЗМІ. Ну, розуміємо, що зустрічалися дві сторони. Але ніяких коментарів по 56, по 55 чи по містобудівній реформі ми не знайшли. Тобто, фактично виходить, що наш уряд разом з парламентом зробили такий захід для того, щоб в медійне поле завести меседж, що все-таки Європарламент підтримує цю реформу. Але давайте говорити відверто.
була резолюція Європарламенту. Тоді відбулася зустріч з одним з представників. Нової резолюції немає. Тому мені здається абсолютно неправдиво говорити про те, що там змінилася позиція Європейського парламенту з приводу цього законопроекту. І нагадаю, в резолюції, так як ви, Наталю, кажете, йшла мова саме про не підписувати 56-55. Ніхто нам не забороняє робити далі містобудівну реформу. І плюс ніхто вже не згадує, що в парламенті, в комітеті держвлади створена спеціальна робоча група, яка працює над містобудівним кодексом. Тобто кодекс мав би ширше вирішити всі питання містобудування, взяти ці корисні речі, які є в 56-55, це компоненти діджиталізації, і готувати нашу містобудівну сферу уже до відбудови. Але, ну, про це не говорять. Чесно також фіксував, що була стаття на урядовому кур'єрі з інформацією про те, що засідає робоча група по містобудівному кодексу, але цю статтю також прибрали з сайту. Я не знаю, як так можна, щоб з урядових сайтів прибирали матеріали, але ми зафіксували цей випадок і про це ми писали. Ну, це просто, я не знаю, в нас немає досі цього закону про лобізм, і, відверто кажучи, я не розумію в зв'язку із цим, що це поняття в Україні може під ним розумітись, але от виглядає дуже таким брудним лобізмом, коли тих, кому не треба дати слова, їх просто вимикають. Це, і якщо тут так само і мери міст, тоді це виглядає якось взагалі навіть суперечить позиції президента, який нещодавно на своїй прес-конференції заявляв про те, що він не може вже, на жаль, ветувати, тому що цей закон вже, але ветувати він його не може, підписати він його теж не може. Шукають якісь шляхи і закликав до того, аби якраз із мерами міст провести ось такі консультації, зрозуміти, що зробити. І тут виключають не тільки громадських активістів, яких можуть називати громадських діячів, яких можуть називати в нас в уряді, ну, по-різному, ви точно ліпше знаєте, як можуть величати вас, але й тих, до кого безпосередньо закликали звернутися. І якщо ми просто відійдемо вже від ось цієї такої, ну, насправді дуже неприємної, негарної ситуації, то дуже коротко, ви ж не просто так зараз виступаєте проти цієї реформи. Які ключові промахи допущені безпосередньо в самому законі, або не промахи, а навпаки лазівки або величезні двері, якими можуть скористатися для того, аби в містах не стало ліпше жити після нових забудов? Ви знаєте, вже є сотні статей в інтернеті. Хто з глядачів захоче загуглити 56-55, може знайти дуже фахові коментарі. Ну, ключове з того, по-перше, запроваджується приватний містобудівний контроль. Це новий інститут для України, такого не було. І організації, які будуть контролювати забудовників, можуть бути пов'язані з забудовником. По-друге, держава виводить частину містобудівного контролю зі своїх повноважень. По-третє, міністерство, яке зараз очолює Кубраков, наділяється невластивими функціями. Дуже широко розширюється їх компетенції, повноваження в сфері містобудування. Четверте, створюється містобудівна палата. Такого в Україні теж не було. І на рівні закону дуже незрозумілий її функціонал, як вона буде працювати, як вона буде виглядати. Це такі основні моменти, але ті, хто працює з містобудуванням, вони побачили низку інших тонкощів. До прикладу, НАЗК теж висловлював застереження з приводу корупційних ризиків, з приводу цих невластивих повноважень, і нам скомунікували, що всі зауваження НАЗК врахували, тоді як не врахували. Тому в мене виникає два питання – до змісту, так? І друге питання до того, як нам цей зміст намагається продати, тобто до цього лобіювання. І якщо ми бачимо, скільки брудних технологій використовується, якщо тобі Європарламент прямо каже, що вони вбачають, що ця реформа може реалізовуватись в інтересах певних груп, то до неї дуже багато питань.